Без світла, гарячої води у напівзруйнованих стінах на Волині. За 10 кілометрів від кордону з ЄС українці живуть у нелюдських умовах. Чому аварійний будинок не ремонтують, хоча люди справно платять? Мої колеги розкажуть. Ця будівля схожа на декорації з фільму жахів. Дерев'яний напіврозвалений барак, стіни та стеля осипаються, підлога прогнила, вікна забиті фанерою. Складно повірити, що тут живуть люди. Юрій Олексійович, доброго дня. Як Юрій Олексійович? Дідусю на інвалідному візку 80, живе в кімнаті сам. Умови тут не людські. Чим харчуєтеся? Я приїз. А у вас є електрика, щось десь? Нема електрики. У під'їзді, де мешкає Юрій Олексійович, більшість квартир занедбані. Тут ніхто не живе, проте прописані десятки. Ну, тут прописано 50 людей. Активісти кажуть, довідалися про будинок рукавичку випадково. Там багато різних прізвищ, тому що їм приносили запрошення на вибори, власне, чого ми і побачили цю ситуацію. Батько багатодітного сімейства Микола Стоянович показує нам свою кімнату. А це вже мій номер. Це читається кухня. А це кімната. Скільки вас тут людей живе? П'ятеро. У кімнаті без світла та води живе і сім'я пана Миколи. Чоловік розповідає, це помешкання 7 років тому отримала його дружина, як сирота. Але як дитини чайники, то нам сусідка Ліна водопарує його і приносить малому водичку. Гарячої, що була йому на цілий день. У сусідки Аліни єдина кімната з електрикою. Її вона отримала 2013-му. На майже 12 квадратних метрах жінка мешкає з чоловіком і двома дітьми. Усі ремонти тут робили самотужки. Міську раду зверталися, в ЖЕК зверталися, щоб мені хоч яку помощ надали, калідори зробити, ремонт. Вони все махають рукою, я 20 заяв писала. Не на одну заяву мені відповіді нічого. Всі ці люди платять за ті умови, за те житло, в якому живуть, у них є квитанції, в них немає заборгованості. Мешканці гуртожитку розповідають, до 1 січня цього року їхній будинок належав міськраді. За утримання відповідав ЖЕК №1. Усі рахунки люди сплачували справно. Проте на початку року будівлю за рішенням міськради зняли з балансу ЖЕКу. І з новою управительською компанією пожильці угоди не уклали. Періодично вони там якусь частинку сплачували, але ця частина там покривала якісь аварійні, ліквідацію аварійних ситуацій і освітлення місць загального користування. Потім, в зв'язку з тим, що вони перестали взагалі там проводити оплату, там була і повідключена електроенергія за несплату. Такі будинки потребують не просто ремонту, а капітального ремонту. Це так зване тимчасове житло. Мешканцям пропонують або створити ОСББ, або знайти собі управлінця, або укласти договір з існуючою управляючою компанією. Та чи допоможе мешканцям покращити умови життя хоча б один із запропонованих чиновниками варіантів – питання відкрите. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Волинська область.